старий шифер демонтували, нові дерев'яні балки встановили, утеплювач та плівку постелили. Залишилося усталити покрівельний матеріал. Кипить робота з відновлення даху Дунковецької школи на Іршавщині. Під час буревію відбулося стихійне лихо і була пошкоджена криша, яка завдала багато шкоди нашій будівлі. Ну, завдяки керівництву нашої відділу освіти. У нас зараз іде перекриття даху. Нагадаємо, внаслідок червневого градобою стара покрівля школи, яка і до того була в аварійному стані, не витримала негоди. Працівники школи кажуть, вода лилася зі стелі та по стінах коридорів і класів. На сьогоднішній день робота відна, там вже повністю поміняно вже самі стропила, вже затягнута пленка. Зараз в течение пару днів вже буде лежитися вже бляха. Бляха причому буде лежитися нормального качества, десь 0,45. Пятка 0,05, як по проєкту. Соответственно, таких уже, говорится, проблем не будет. Ремонтні роботи стартували 2 тижні тому, а завершити підрядники обіцяли до свят, аби майже сотня школярів та працівники закладу навчалися в комфортних умовах. Проте школа не єдиний об'єкт, пошкоджений негодою у селі Дунковиця. Зараз проводяться ремонтні роботи, але на 6 об'єктах. Це об'єкти соціально значимі, це клуб, сільська рада, школа, амбулаторія і дитячий садок. І також ще відновлюються роботи в Балом-Раковце, щебнєва підсипка по дорогам, 4 дороги. Село Брід, там у нас 4 об'єкти, це сільська рада, школа, клуб і амбулаторія, теж можете посмотрети. Тобто вже кое-які роботи вже закінчені, і також вони ведуться. Я думаю, що в течение неділі, я думаю, що ми ці роботи закінчимо. Очільник Іршавської РДА каже, на сьогоднішній день прийшло підтвердження із Кабміну про розподіл резервного фонду на відновлення пошкоджених градобоєм 10 об'єктів Іршавщини понад 6 мільйонів гривень. Загалом Закарпаття із необхідних 30 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків негоди отримало лише 11.